Одна людина загинула і ще одна дістала важкі травми внаслідок ДТП у Києві. За попередніми даними, аварію спровокував один із чиновників МВС. Його затримали. Про всі деталі розповість Даніїл Снісар. Трагічне ДТП сталося на вулиці Стеценка. Напередодні близько 19-ї години чорна Мазда, повертаючи просто на пішохідному переході, протаранила проїжджаючий автомобіль Міцубіші. Водій Мазди виїхав на зустрічну, перетнувши дві суцільні смуги. В результаті пригоди водій другої автівки дістав важкі травми. Його швидкою доправили до 17-ї міської лікарні. Пасажир Міцубіші 1955 року народження загинув на місці. Чоловіки їхали з роботи, розповідає донька загиблого. Пересек двойною сплошною, ударив в лівий бок наше синє Міцубіші. Вот, и подушки безопасности сработали, от гибели моего папу не спасли, дядя Миша, то есть, который был за рулем водитель в реанимации, в тяжелом состоянии лежит. За попередніми даними, аварія сталася з вини водія Мазди. Ним виявився керівник територіального сервісного центру МВС України Володимир Найда. За словами очевидців, чиновник був на підпитку. Це якийсь один із начальників МРЕО був. Вот, он сразу вызвал своих адвокатов. Они закрылись в машине, не давали никаких ни показаний, ничего. Следователь послал своего сотрудника вместе с виновником ДТП в наркоцентр, где он сейчас там проходит обследование какое-то, независимую экспертизу. На місці працювали поліцейські та слідчо-оперативна група. Розповідати про деталі пригоди вони відмовилися. У нас є відділ комунікації з громадськістю. Задавайте питання там. Тим часом у МВС заявили, після затримання винуватця ДТП суд обере для нього запобіжний захід. Правоохоронці чекають на висновки наркологічної експертизи. Даніїл Снісар, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер».